У студії вже перша гостя. Це Інна Олешко, яка у травні пройшла тестування, аби зрозуміти і відчути на собі усі тонкощі і складнощі цього процесу. У студії зараз поговоримо, яким чином батьки можуть допомогти дитині у підготовці до цього зовнішнього незалежного оцінювання і чи такий страшний вовк, як його малюють. Інна Олешко має вищу педагогічну освіту за спеціальністю початкове навчання та образотворче мистецтво. Працює на державному підприємстві «Чернігівстандартметрологія», відповідаючи за зв'язки з громадськістю та охорону праці. Хобі – рукоділля, фітнес, квіти. Минулого року вирішила скласти ЗНО з української мови та літератури. Цьогоріч, покладаючись на власний досвід, готує до тестування свою доньку. Доброго ранку, пані Інно. Раді вітати вас у студії. Отже, відразу, знаєте, таке запитання в лоб. Навіщо здавати ЗНО з української мови та літератури? Адже, я думаю, ви не минулого року зі школи випустилися. Ні, я випустилася зі школи вже 19. Ой, ні, це ж з вузу 19 років тому, а школи набагато раніше. Чому? Ну, я думаю, тут причини дві. Одна причина така в голові, а інша причина емоційна. По-перше, оскільки я займаюся зв'язками з громадськістю і веду сайт підприємства, то я маю це робити грамотно. А коли ти вже дорослий, то тебе ніхто не виправляє. І неминуче після школи, після вузу знання втрачаються. І з кожним роком усе сильніше. От. І коли я пройшла тестування онлайн, я раптово для себе, несподівано для себе, побачила, що багато що забула. Це було дуже неприємне відкриття. Я вирішила це виправити і спробувати надолужити втрачене так, за всі ці роки. А емоційна причина, коли ти є матір'ю випускниці, то навколо всі дуже багато говорять про ЗНО. Хтось лякає, хтось каже, що це легко, хтось каже, що діти зараз такі, вони нічого не знають. Хтось каже, навпаки, діти надзвичайно розумні, і дорослі це не пройдуть. І страшенно-страшенно цікаво зазирнути за ці зачинені двері і побачити, ну як воно там взагалі, от що там відбувається на цьому страшному ЗНО. А ви, скажіть, як матір 11-класниці, ви її віддаєте на курси якісь до репетитора? Вона ходить, щоб підтягнути, скажімо так? Ми вирішили займатися зі мною. Так, а ви, як ви підготовлювались до цього складання іспиту? Чи ходили ви до репетитора, чи взагалі ну, на курси? Звичайно, чи самі вдома? Ну, звичайно, ні. Ну, хто ж буде, яка ж мама буде на себе витрачати гроші? Це ж дитині накупиш книжок, це ж дитині репетитори, а на себе, звичайно, ні. Але спочатку я пройшла тестування онлайн і побачила усі свої слабкі сторони. Побачила, чого я, власне, не знаю і що я забула. І вже потім прицільно стріляла по тому, що я не знаю. Що ж до літератури? То програма з літератури за 20 років забулася абсолютно вся і повністю. Тому літературу довелося перечитувати з нуля. І це було дуже-дуже цікаво, як на мене. Скільки часу у вас пішло на те, щоб підготуватися до ЗНО з української мови літератури і от до самого безпосередньо дня здачі? Ну, мені важко сказати, тому що я взагалі спочатку не планувала складати. Мені хотілося просто почитати і побачити, що це таке. Я почала читати літературу десь у вересні. Десь у січні я це закінчила, а вже потім потрошечку підганяла мову. Отже, давайте тоді по порядку, по таким лайфхакам, як то кажуть, з чого розпочиналося ваше вивчення, ну, повторення української мови літератури, які практичні поради ви можете дати будь-якій людині, чи випускнику, чи теж батькам, які так само, як і ви, хочуть скласти ЗНО з української мови літератури, з чого почати? Ну, як на мене, то головна порада і випускникам, і батькам, перша і головна порада – не істерити. Не наводити паніку, тому що паніка – наш головний ворог у цьому. І я знаю дуже багатьох дітей, я спілкувалася з багатьма випускниками, коли людина панікує, вона робить абсолютно дурні помилки, яких вона ніколи б не зробила. Ну, наприклад, я знаю дівчинку, надзвичайно розумну, яка, коли їй треба було відповісти, хто з перерахованих письменників є представником розстріляного відродження, вона чомусь написала, що це Ліна Костенко. Я кажу, ау! Ну, як вона може бути представником розстріляного відродження, хоча б тому, що вона ще жива, слава Богу. От, тому не істерити і не наганяти паніку, це головне. Але яким чином позбавитися от цієї істеричності і паніки? Адже ну, це такий тест, який в майбутньому вирішує, де дитина буде вчитися, на бюджеті чи не на бюджеті, в місті чи в іншому місті. Ну, тобто це ж відповідальність. Ну, це головне питання. Я знаю багато психологічних порад з цього приводу, я думаю, психологи це краще розкажуть.
Але, ну, як на мене, то треба просто розкладати свої знання по поличках. І коли вони вже розкладені, тоді воно не страшно. І треба обов'язково проходити, багато разів проходити схожі тестування. Можна це робити онлайн, можна це робити у книжках, можна роздруковувати якісь тести. Я дуже боялася, чесно скажу. Я страшенно боялася, тому що мені все здавалося, що я зараз прийду, побачу там щось таке, ну таке побачу, і не зможу відповісти абсолютно нічого. І ну що я тоді? Ну як? Ну де вся моя освіта тоді? Де все? Я думала, що я знаю українську мову, де все? Але коли прийшла і відкрила цей зошит, і побачила, що завдання абсолютно аналогічні тим, що я вже виконувала, то якось страх минає. По інерції, напевно. Знаєте, результати приходять там через деякий час, але ж хочеться дізнатися, як ви там написали, як ви себе перевіряли. Чи правильно ви зробили? А де помилки? Чи допомогу якусь? Вже наступного дня Центр оцінювання якості освіти викладає всі правильні відповіді. Це можна зробити вже наступного дня. Єдине, що ти не можеш знати, як ти написав твір. Ну, це вже як пощастить, як справився, як впорався. Це доволі суб'єктивне оцінювання твору, так чи інакше твір оцінюють люди в першу чергу. Так, ви сказали, що важливо оце от систематизувати свої так. знання. Яким чином їх систематизувати? Тому що, ну, наприклад, там дитина може багато начитатися і знати, але нібито в потрібний момент, як ви кажете, наприклад, з Ліною Костенко, не знайти цю інформацію. Знаєте, я думаю, що кількість, вона поступово переходить у якість усе ж таки. І так, я думаю, що основна із складнощів ЗНО якраз полягає в тому, що знань не просто має бути багато. Якщо взяти нашу голову за якусь шафу, так, то ми можемо туди напхати дуже-дуже багато речей. Але в потрібний момент, коли нам треба буде витягнути ось цю синеньку футболочку, то ми не зможемо цього зробити. І саме тому, можливо, є якісь асоціативні способи запам'ятовування, ще якась систематизація, асоціювати з часом обов'язково. І тут йдеться і про історію, і про українську мову, і літературу. Хто був після кого? Як то кажуть, хто на кому стояв? Угу. Отже, ще таке запитання. Як ви, власне, допомагаєте своїй дитині? Тобто не панікувати – це зрозуміло. Сказати, що все буде добре, в будь-якому випадку ти в мене найкраще. Що ще треба робити, щоб дитина прийшла туди і комфортно могла написати і не хвилюватися, скажімо так. Ну, звичайно, це я на себе пожаліла грошей, а дитині, звичайно, я книжок накупила багато, і це така невелика частина, в принципі, з тих книжок, за якими ми займаємось. Їх багато, вони різні, є конспективні, є книжки, в яких ми самі знайшли помилки, тобто не всі вони є хорошими. Є книжки педагогів-практиків. Крім того, ну що ж до української мови та літератури, що ж до запам'ятовування віршів, ми маємо такий лайфхак, про який, в принципі, не говорять у школі, тому що це якось не дуже добре звучить, але це діє. Ну, ніде правди діти, це діє. Тобто і наголоси, і вірші, те, що потрібно запам'ятовувати, ми вішаємо, ну, вибачайте, у вбиральні. Ну, так є, так запам'ятовується найкраще. Тобто вішаєш на двері один лист, один листочок із віршем, і читаєш його протягом тижня, і за тиждень, в принципі, ти запам'ятовуєш так, як треба. Тобто там обов'язково є одним або кількома завданнями тим, що треба визначити за шматочком, за уривочком віршик, або визначити прозу. Другий наш лайфхак. Є. Мама, так, другий наш лайфхак. Мама, себто я, виготовила картки, за якими ми вивчаємо вірші, і картки, за якими ми вивчаємо описи героїв української літератури. Хочете спробувати? Так. Давайте. Прошу. Наше я не буду викладати. Час знову пройшов 7 років тому, викладати. Якщо я не помиляюся. Приблизно так, у мене 8. Так, витягайте. Ви витягайте. Що? Витягайте і називайте, шматочок. Хто це. Автор? Ну, який це вірш? Що це взагалі? Який це не вірш, це описи героїв. Вас попалися. Давай, тоді хто? Ти давай в мене коротше. Ой, я... в мене такий здоровий, можна я візьму собі трошки? Так, давай, давайте. Я зачитаю. Дуже молодий хлопець, гарний, чорнобривий. Це ж наш продюсер. Стрункий. В очах ще є щось дитяче. Убраний так само в полотняну одежу. Тільки з тоншого полотна. Сорочка випущена. Підперезана, вибачаюсь, червоним поясом. Коло коміра і на чохлах червоні застіжки. Ну, я думаю, достатньо. Свити від немає, на голові бриль, на поясі ножик і ківшик, злика на мотузку. Ну, мені здається, ні, мені здається, це щось от з козацьких таких от описів, ну, принаймні по одягу, але але ні, згадати, коли ти закінчив школу 8 років тому, так, от то... в цьому є і складність, так. Але такі завдання, ну, будь ласка, не мені. Вибачте, я вже відхвилювання, Я розумію, вже ЗНО просто прийшло. Ну, це насправді Леся Українка, це лісова пісня, це опис Лукаша. Ну,
Майже. В мене просто складніше. В мене всього 7 слів. Юнак, 25 літ, русявий, атлет, авіатор. Ну, навіть менше. Так, давай, ти знаєш, що це відразу? Ні. Ти вчила сьогодні. Я не вчила сьогодні, я вчила 7 років тому, на секундочку. Будь ласка. Це Іван Багряний, це Григорій Многогрішний із роману «Тигролови». А ви знаєте прямо все, що там написано, так? Ну, я сподіваюсь. Давайте тоді ще раз перевіримо, добре? А як ти перевіриш? Ти ж все одно не знаєш, напевно, правильну відповідь. А ми потім перевіримо, ми подивимось запис. Це був сивий, як голуб, звиш 90-літній старець. Найстарший віком у цілій Тухольській громаді, батько 8 синів. Маша? Я почекаю, так що це Тухольська громада, зараз Захарберкут. Правильно. Є, молодець, я тільки хотів сказати, точно, будь ласка. Ну так, насправді, отже, такий спосіб, ви так само обираєте якусь картку, зачитуєте опис. Так. Ну, а яким чином запам'ятати асоціативно, що це за герой? А у кожного героя є якась особлива риса. От ви прочитали про Захара Беркута, ви одразу впізнали, тому що у нього є вік і є прив'язка до місця. Тому що я нещодавно дивилася фільм «Захар Беркут», там була така. Коли ми прочитали про Григорія Многогрішного, це, в принципі, єдиний авіатор з української літератури. Ну і вік. Так. Коли ми прочитали про Лукаша, там у нього є також особлива прикмета – це у погляді щось дитяче. Ну, тобто, виходить, такими асоціаціями, так, вибудовуючи собі персонажа, крім можна того, запам'ятати. Крім того, коли ми читаємо оці от уривочки, ми запам'ятовуємо потрошечку ще й мову автора, що дуже важливо, як на мене, в українській літературі. Тому що можна не знати, але впізнати по мові. Добре, давайте ще раз беремо ваші книги тоді. Що ще такого цікавого і як навчитися? Що ще такого цікавого? У мене є отакі прекрасні книжечки. Це ціла серія книжечок пана Олександра Авраменка, якого знають всі випускники. Вони його не просто знають, вони навіть ікони з ним роблять, тому що вважається, що помолися Авраменку і складеш українську мову на 200. Угу. А у нього є ціла серія книжечок ось такого чудового кольору. Зокрема, я принесла книжку із тестами. Тести збудовані якраз так, як це є у ЗНО. І таким чином можна потренуватися, пройти, а також написати свої бали і побачити, чи покращується, чи підвищується кількість твоїх балів. Так, серія книжечок від пані Тетяни Парадовської. Це дуже досвідчений педагог, вона живе на Західній Україні і випускає ось такі книжечки. Це чудовий конспект із української літератури. Все, я так бачу, все зроблено в табличках, тобто візуально легше запам'ятовувати. Так, все зроблено в табличках, але ще один такий момент. Я хочу нагадати, що ніхто із нас не є геніальним і всі роблять помилки. Коли я проходила, незважаючи на те, що тут є доценти, доктори наук, рецензентами, я знайшла кілька помилок. І так, пам'ятаєте, це теж зазначало в себе на сторінці. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого року була така проблема у тих, хто складав історію, чомусь навіть у тестуванні не було вказано правильний малюнок. Такого не було. І це може бути в будь-якій книжці. А що робити в такому випадку? Тобто, що ви позначаєте, якщо немає правильної відповіді? Ну, якщо ви абсолютно точно впевнені, до речі, є така річ, от пан Олександр Авраменко розповідав у своєму інтерв'ю, що коли складається ЗНО, то сідають іще, по-моєму, він казав, 10 досвідчених педагогів, які також складають разом зі школярами. І якщо двоє там, чи троє з них не можуть правильно відповісти, тобто правильної відповіді немає, або вона не очевидна, то це питання потім знімається. Так само, як це було цього року із історією. Угу. Тобто, в будь-якому випадку, це питання потім вже так, далі вирішується, питання... але сам факт такого дискомфорту. Це страшно, так, звичайно. І до того ж, є такі правила в ЗНО, що можна подати апеляцію, поки ти не вийшов із будівлі. Мені здається, доки ми продовжимо, ми не задали головне запитання. Скажімо так, наскільки ж балів ви склали ЗНО? 197,5. Це літературу? І мову. І мову. Так. Все це однаково, тобто? Ні, це один разом, це спільний тест. Ну, так. Дуже давно я здавав вже ЗНО, хочу сказати, добре. Ну, це круто, напевно. Дякую. Отже, якщо підсумувати от коротко трьома головними правилами, які ви б дали зараз поради батькам, яких зараз діти готуються до ЗНО, які б правила це були, отакі от, якими можна, не знаю, допомогти дитині? Перше – довіряти дитині. Угу. Довіряти і не намагатися все брати в свої руки. Тому що у нас чомусь вважається, що ми покушалі, ми пішли в дитсадочок, ми вивчили уроки, ми склали ЗНО і ми вступили. А насправді це життя дитини. Я думаю, що можна дуже прекрасно і чудово прожити, не знаючи про існування складених іменних присудків. Друге – це не панікувати обов'язково. Ну і третє – впорядковувати свої знання від першого до останнього.
Пані Інно, ми вам дуже дякуємо. Сподіваюся, що батьки почули ваш такий меседж і тепер, можливо, самі дійсно захочуть долучитися до складання ЗНО з української мови. Принаймні, зайвим воно ніколи не буде. Ми вам дякуємо і бажаємо 200 балів.